Христос Воскрес! З вами отець Петро Жук. В ефірі «Живого телебачення» програма із назвою «Додому». Сьогодні це третя частина нашої розповіді про храм. Ми будемо говорити про вівтар або святилище. Щоб краще зрозуміти дану тему, сягнемо трохи історії. Старозавітній храм був розділений також на три частини – святеє святих, святилище і притвор. Сучасні християнські храми, церкви також розділені на три частини – вівтар, храм вірних і притвор. Святилище, до якого звернена вся літургійна спільнота, є символом самого неба, де міститься престол Небесного Царя і Царство Боже. У святилищі посередині стоїть престіл, символ Божого трону, перед яким збирається віруючий народ, тобто церква. Престол є також трапезою Тайної вечері, до якої Господь запрошує всю церковну спільноту, тому на престіл кладуть Євангелія і на престолі ж освячують євхаристійні дари. Посвячення церковного престолу здійснюється єпископом, бо тільки з його благословення на ньому можна звершувати божественну літургію. Єпископ помазує новий престіл святим миром та окроплює святою водою, бо всяке освячення звершується Святим Духом. Єпископ вкладає у престіл мощі святих мучеників на звеличення їхнього досконалого свідчення Христа. Також при престолі звершується чин рукоположення, тобто свячення нових священників і єпископів. На престолі стоїть кивот або дарохранительниця, що зазвичай має форму маленького храму. У кивоті постійно присутні святі дари, освячені під час божественної літургії. З північного боку від престолу розміщується проскомедійник або трапеза предложення, на якому священнослужителі приготовляють чесні дари на першій частині божественної літургії, що зветься проскомидія. За престолом часто можемо бачити семисвічник, що був частиною також і старозавітнього Єрусалимського храму і символізував присутність серед людей живого Бога. Новозавітня Христова Церква сприйняла семисвічник як символ благодатних дарів Святого Духа, на що вказують слова книги Откровення. А від престолу виходять блискавки і громи, і голоси, і сім світильників вогненне горіли перед престолом, а вони сім духів божественних. Оскільки таїнства в церкві здійснюються Духом Святим, семисвічник вказує на сім церковних таїнств. Таїнство хрещення, миропомазання, Євхаристії, покаяння, єловопомазання, подружжя та священства. Також біля семисвічника можна побачити хрест, який ще називається запрестольним хрестом і символізує знаряддя, на котрому задля нас поніс страсну смерть Спаситель. Біля хреста стоять репіди. Репіди застосовувалися при здійсненні таїнств Євхаристії з найдавніших часів. Віяння репідами символізувало присутність Святого Духа та небесні сили. У нашій церкві з часу прийняття християнства репіди роблять металевими або дерев'яними зі зображеннями серафимів. Зараз за престолом під східною стіною міститься горне сідалище, тобто трон. Воно призначене для єпископа, який очолює божественну літургію і є знаком присутності Христа, великого архієрея. Так як у Єрусалимському храмі святає святих, так і в сучасному храмі святилище – це найсвятіше місце в церкві, оскільки сам Господь у святих тайнах, які постійно знаходяться у кивоті, невидимо там перебуває. Отже, святилище – це та частина храму, яка є символом неба на землі, яким ми можемо насолоджуватися, беручи участь у святих тайнах та житті Христової Церкви.